Комунальники запевняють, дотримуються усіх правил якісного ремонту. Попередньо підготовлена і покрита першим шаром дорога відпочиває. Асфальтно-бетонне покриття формується і остигає. Коли воно із 120 градусів сягне 60, можна пускати транспорт. Сьогодні виконуються роботи із влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття даної вулиці. Через декілька днів, там 2-3 дня, буде закладено верхній шар асфальтобетонного покриття на даній ділянці вулиці. Так само сьогодні проводяться роботи з фрезування пошкодженої ділянки вулиці Винниченка. Як тільки ділянку на Винниченка підготують, такі ж роботи проведуть і там. А тому один день буде перекритий рух транспорту і на тій вулиці. Тоді планують знову повернутися на вулицю Дружби, аби вкласти другий верхній шар покриття і знову на Винниченка, аби і там завершити ремонтні роботи. Останнім штрихом оновлених доріг стане нова розмітка. 950 тисяч гривень виділили з міського бюджету на ремонт ділянки дорожнього покриття на вулиці Дружби. Стільки ж піде на вулицю Винниченка. Далі епіцентром дорожніх ремонтних робіт стане дорога під двоарковим мостом на Крушельницької. Проїжджу частину там планують розширити.